Майже рік без зарплатні. Із вересня минулого року працівники підприємства «Дніпрометробуд» не бачили живих грошей. І продовжують працювати, по суті, безкоштовно. Адже навіть не зрозуміло, хто має їм врешті-решт виплатити кошти. Як так сталося? У ситуації розбирався Сергій Філіпов. Востаннє зарплатню метробудівники отримали лише за серпень минулого року. З тих пір їх годують лише обіцянками. Люди розповідають, живуть або в борг, або за рахунок пенсій чи доходів родичів. Кинути все та знайти іншу роботу наважуються далеко не всі. Зараз я що можу поміняти? Кому потрібен зараз проходчик где-то? Устроїтися на роботу. От я прийду на роботу, кажу, проходчики вам потрібні? У нас нету таких організацій, де могли б мене взяти на роботу. По суті, зараз вони не будують підземку, а підтримують вже викопані тунелі в нормальному стані. Критична ситуація склалася на підприємстві після того, як держава припинила фінансування робіт. Метробудівники опинилися між двох вогнів. Зупинитися вони не можуть. Існує ризик обвалення порід. Тож за цим слідкують відповідні служби. А продовжувати працювати безкоштовно вже нестерпно. Ми, як горне підприємство, по закону, должны держать в порядке, чтобы не прошло техногенной катастрофы никакой. Мы должны, обязаны работать, но мы должны же получить за свой труд. З минулого року за будівництво метро в Дніпрі має відповідати місцева влада. Саме їй держава передала всю відповідальність. Тож місто має і фінансувати всі роботи, і відповідати за безпеку. То може обернутися катастрофи, може пол центру уйти просто-напросто під землю. Ну, по крайней мере, это так говорят эксперты, что есть такой вариант. Міська рада дійсно отримала усе це на свій баланс. Однак процес передачі затягнувся у часі і, за словами заступника мера, процедуру провели з порушеннями. Відповідно, не проводилися тендери на всі роботи, які тривали із вересня минулого року. Тож на папері виходить, метробудівники взагалі нічого не робили і кошти для них ніде не передбачені. Тендера на ці роботи немає. Бюджетного фінансування государственного нет. Городського фінансування бути не може. На бумагі цих робот де-юре не існує, навіть якщо хтось виконує. Тендери врешті-решт провести можна, однак підприємство «Дніпрометробуд» його однозначно не виграти через свій фінансовий стан, каже пан Міллер. Тож хто має платити кошти за роботу – невідомо. Долю цього підприємства разом з його боргами має вирішити новий підрядник, який виграє тендер на будівництво метро. Коли це станеться, достеменно ніхто не знає. Не виключають цієї осені. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9 каналу.